Запоріжчини мають виставити на торги. Це перша область, де аукціони відбуватимуться за новими правилами. Мешканці будинку на вулиці Руській у Тернополі скаржаться на затоплений підвал. Чи вирішили ситуацію? У Тернополі багатодітним сім'ям роздають допомогу від Червоного Хреста. Це продуктові та гігієнічні набори. Три спиртзаводи Тернопільщини мають виставити на торги. Це Морилівський, Кобиловолоцький та Борщівський заводи. Аукціони відбудуться 19, 20 та 21 вересня. Про це розповіла виконувачка обов'язків голови Фонду держмайна України Ольга Батова. За її словами, Тернопільщина – перша область, де аукціони відбуватимуться за новими правилами. Перед тим, як внести зміни до законодавства, каже, спілкувалися із підприємцями. Наприклад, для спиртових активів, що дуже важливо, буде автоматичне переоформлення усіх ліцензій та дозволів. Новому власнику не треба буде зупиняти підприємство, якщо воно працює, чи витрачати час і гроші на отримання ліцензій та сертифікатів. Він зможе використовувати ті сертифікати та ліцензії, дозволи, які є на державному активі. Друге, це те, що ми дещо збільшили гарантійний внесок для проведення аукціонів з 10 до 20%. Для того, щоб знизити ризик зриву аукціонів. На жаль, у нас вже були такі випадки. Торги за Морилівський та Кобиловолоцький спиртзаводи вже проводили, але після проведення аукціону інвестори відмовлялися від покупки, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, зміни в правилах аукціону мають попередити такі ситуації. Вже недобросовісні покупці мають розуміти, що вони як мінімум втратять цих 20%. Це достатньо великі суми. Наступний етап – це 20 днів на закриття повної оплати до моменту підписання договору. Тобто ми розуміємо, що варіант, що ми купили і нам це не підходить, не пройде. Якщо ви це купили і вам це не підходить, ви втратили 20%, які назавжди залишилися в державному бюджеті. І до моменту підписання договору повинно бути 20 днів, бути сплачена вся сума. І також ми виставляємо 20 днів на погашення всієї заборгованості по заводу. Під час воєнного стану виставити на аукціон можна тільки те майно, на яке вже є запит хоча б від одного інвестора, розповіла Ольга Батова. За її словами, ці три заводи виставили на продаж першими, оскільки там є можливість виробляти не тільки спирт, а й біоетанол, тобто біологічне паливо. Аукціон відбудеться через Прозоро. У нас ці підприємства насправді не працюють. І непрацюючий актив, він кожного дня наносить збитки державі, тому що його, по-перше, треба охороняти для того, щоб його не хоча не розібрали на бруківку. Друге, це накопичення боргів, тому що все одно є нарахування там і податків за землю, і навіть і нарахування заробітних плат. Люди там роками чекають, коли ця приватизація станеться, для того, щоб отримати ті заборгованості по заробітних платах, які роками вже ніхто не платить. Загалом на Тернопільщині є 14 спиртзаводів, які планують виставити на продаж, каже Володимир Труш. Ми розуміємо, що Тернопільська область – це тилова область, де ми можемо зараз якраз цим зайнятися, в першу чергу створити робочі місця, враховуючи, що у нас внутрішньо переміщених осіб тільки 83 тисячі, ну і, якщо чесно казати, наше все населення теж не повністю зайняте робочою силою. Це перший елемент. Другий – це наповнення бюджетів. Адже при створенні робочих місць, при запуску нових підприємств, наші громади зможуть отримувати додаткові кошти в свої бюджети. Ну і третій важливий елемент – це, відповідно, запуск самих об'єктів в процесі реалізації. Він дасть можливість поповнити також і державний бюджет. Сирість, вода та пліснява на стінах. Про це розповідають мешканці будинку на вулиці Руська, 51 у Тернополі. Еліна Болтова виклала відео у соцмережах, на якому видно, що підвал затоплено. На вході до приміщення є напис «Укриття». У підприємстві, яке обслуговує будинок на Руській, 51, кажуть, на публікацію у соцмережах відреагували одразу. Нам повідомили водоканал про те, що забита дворова каналізація, вони поїхали, почистили, поміняли ми 10 метрів труби каналізаційної, завезли піску, навели порядок, порядкували освітлення. Еліна Болтова каже, у підвалі також поставили лавку. За її словами, вода далі крапає зі стелі. Пісок свіжий засипали, на другий день витекла вся каналізація, вже того піску нема, знову свіжий пісок вези. Ну, тобто в нас замкнуте коло, треба вирішувати глобальну проблему, а тоді вже ставити лавочки. Михайло Дерворіс розповів, проблема в тому, що в будинку постійно забиває каналізацію, її прочищали декілька разів. Наші працівники прийшли, обстежили, подивилися
і повитягали звідтам від лампочки до інших там різних непотрібних речей, жіночих там реманентів і так далі. Стоїть питання, хто винен? Еліна Болтова розповіла, що мешканцям будинку на зборах розповіли, чому забивається каналізація, проте в підвалі знову вологість. І воно просто фонтанчиком, ми вже бачили відео, оцей фонтанчик отак стікав. Еліна Болтова показує підвал укриття голові правління ОСББ Тернополя Сергію Лупаку. Він розповів про можливу причину води в підвалі. Та й ви кажете, що прочищали там, значить, заломлено між будинком і колодязем. Разом з ним ми оглядаємо господарські приміщення магазинів, які розташовані на першому поверсі цього будинку. Стан каналізації також залежить і від орендарів будинку, каже Сергій Лупак. В даному будинку навіть орса на панелях верхні знаходиться, значить, це підвальне приміщення непридатне для укриття. Тобто мешканці можуть використовувати фактично для тимчасового укриття підвальне приміщення сусіднього будинку. Щоб позбутися вологості у підвалі, відкрили вентиляційну шахту, яка була замурована. Хто це зробив і чи був на це дозвіл, невідомо, каже Михайло Дереворіс. Зараз ми дослідили, подивилися, що дійсно є потреба його розбити, для того, щоб була вентиляція. За словами Михайла Дереворіза, отримали будинок від комунального підприємства «Залізничник». Дім побудували у 1962 році. Ми займалися маркуванням, ми писали, де можна, в яке місце зробити укриття. Що таке укриття? Це місце для сховища. Яким воно повинно бути? Підвальне приміщення, як і сам будинок, спільна власність його мешканців, каже Сергій Лупак. ББ-управитель відповідає за технічний стан даного приміщення. Тобто йдуть мережі мають бути справні. Є структура витрат, є технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж, є технічне обслуговування конструктивних елементів, капітального ремонту немає. Але співвласники можуть самостійно через загальні збори визначити і запропонувати управителю, давайте ми збираємо кошти по такій-то сумі, наприклад, на капітальний ремонт даного елементу. Мешканці будинку і далі планують з'ясовувати причину вологості в підвалі. Яким чином, якщо співвласники отримали під час приватизації це житло, таким вони отримали це укриття? Лілія Лобур, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. На Чортківщині попрощалися з двома бійцями. У Чорткові поховали 34-річного військового Андрія Балика. Про це розповів міський голова Володимир Шмачко. За його словами, попрощатися із захисником України до церкви святого рівноапостольного князя Володимира Великого прийшли рідні, близькі, військовослужбовці та жителі Чортківської громади. Андрій Балик був призваний на службу 20 червня цього року. Служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу 98-го піхотного батальйону. Загинув 31 серпня під час виконання бойового завдання на Херсонщині внаслідок артилерійського обстрілу. У чоловіка залишилися батьки, дружина, донька, брат і сестра. Також сьогодні в селі Шульганівка Нагирянської громади попрощалися з Богданом Стрілецьким. Боєць загинув 29 серпня під час наступальних дій ЗСУ поблизу населеного пункту Нововознесенське Херсонської області, розповіла староста Шульганівського округу Людмила Гулька. За її словами, Богдан підписав контракт зі Збройними силами України в 2020 році. У чоловіка залишилися мати, дружина, двоє синів та сестра. У зв'язку з загибелью бійців сьогодні в Чортківській Нагирянській громаді оголосили день жалоб. Продуктові та гігієнічні набори роздають багатодітним сім'ям у Центрі науки Тернополя. Отримати допомогу прийшла тернополянка Оксана Федів. Жінка розповідає, має трьох синів. Коли почула від подруг, що є можливість безкоштовно отримати продуктовий набір, одразу звернулася за допомогою. Зараз така ситуація з воєнним станом, що садочки дуже часто закриті. Нема можливості піти на роботу, бо нема на кого дітей залишити. І така фінансова ситуація, що потребує завжди якоїсь допомоги від держави, бо не завжди є кошти, щоб дітей забезпечити всіма продуктами. У продуктових наборах є крупи, макарони, цукор, консерви, олія та борошно. В гігієнічних – зубна паста, мило, шампунь та засіб для миття посуду, розповів волонтер Віталій Дольний. Думаю, що цього продуктового набору вистачить на тиждень-два. Щоб отримати допомогу, з собою потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, а також посвідчення багатодітної сім'ї, розповіла фахівчиня із соціальної роботи Лариса Васильєва. Ми приймаємо людину, ми її реєструємо, ми спілкуємося і видаємо набір.
Допомогу надало товариство Червоного Хреста. Це 500 гігієнічних і 500 продуктових наборів. Начальниця міського управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Христина Білінська розповіла, хто може їх отримати. По категоріях, так, це сім'ї багатодітні, які в яких складних життєвих обставинах, сім'ї багатодітні, в яких один із батьків мобілізованих, а також багатодітні сім'ї, які прибули на нашу територію з інших міст, тобто внутрішні переміщені особи. Це поки що одноразова акція, але однозначно ми визначаємо потребу наших сімей, так, якщо буде така потреба, то ми будемо теж працювати за потребою багатодітних сімей. Софія Савчук, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Заступник начальника обласного управління Державної податкової служби Сергій Бабій, якого підозрюють в отриманні хабаря $5000, вийшов з-під варти. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, чоловік сплатив заставу, визначену судом. Це 1 040 000 гривень. Адвокат податківця надав чек про оплату цієї суми ще в п'ятницю. Леся Гурецька каже, вдома підозрюваний повинен носити електронний браслет. Нагадаю, підозру Сергію Бабію оголосили минулого тижня. Як розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова, чоловік очолював комісію регіонального рівня з відшкодування ПДВ та віднесення суб'єктів господарювання до переліку ризикових. Він записав місцеве підприємство до переліку ризикових платників податків і вимагав від його власника $5000 США за те, щоб виключити його з цього переліку. Для отримання грошей посадовець залучив свого сусіда. Той отримав від підприємця кошти і передав їх посадовцю, після чого їх затримали працівники ДБР. Під час обшуків у помешканні податківця вилучили гроші, старовинні монети, зброю та боєприпаси. Ольга Чеканова каже, Сергію Бабію повідомили про підозру за 2 статтями Кримінального кодексу. Отримання неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб та умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Чоловіка можуть ув'язнити до 10 років. Поки ведеться розслідування, обласне управління Державної податкової служби цю ситуацію не коментуватиме, розповіла речниця Наталя Сорок. Тернопільські котельні на 99% готові до опалювального сезону. Про це розповів начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, подаватимуть тепло в будинки тоді, коли впродовж 3 днів середньодобова температура буде нижчою 8 градусів тепла. Зазвичай, каже Михайло Горбань, опалювальний сезон в Тернополі починають у жовтні. Чоловік розповідає, в разі відсутності газопостачання під час опалювального періоду тепло в школи, садки та медзаклади міста подаватимуть з котелень, які працюють на альтернативних видах палива. Ми співпрацюємо з міжнародною компанією USAID, яка виділила кошти на всю Україну і також на Тернопіль для будівництва перетинок між тепловими котельнями. Тобто, щоб в разі чого, допустимо, якщо не буде газу, в нас є котельні, які працюють на диверсифікаційному виді палива, і щоб можна було, допустимо, не заморозити хоча б систему і подати якийсь хоча б теплоносій, якщо не буде газу, то ми будуємо в даний час, є план, щоб збудувати перемички, перетинки між котельнями. Вони не впливають на роботу котельні. Навіть якщо, допустимо, зайде вже опалювальний сезон і в нас ще не буде перетинки між котельнями, вони не впливають, бо тому що встановлена запірна арматура завчасно. І просто з'єднати дану мережу між собою. Одна з котелень, яка може працювати на альтернативних видах палива, розташована на масиві Сонячний. Керівник цієї котельні Геннадій Наконечний розповідає, зараз котельня працює на газі. Якщо ж газу не буде, вона зможе працювати на деревині. Зможемо обігріти лікарське містечко на цій даній території. Паливо є достатньо і маємо надію, що буде. Його достатньо, так в резерві приблизно будемо мати на 4-5 діб без довозу, щоб без постачання. При нинішніх цінах з газом, то я думаю, що буде дорожче опалюватися пілетним паливом, чим газом. Газ дешевше ніби виходить, але це не моя така задача, щоб рахувати зиму, я забезпечити людей теплом. За словами начальника виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайла Горбаня, зараз усі 43 котельні Тернополя, які працюють на газі, до опалювального сезону готові. 8 з них можуть працювати на альтернативних видах палива. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини на Суспільному. Тернопіль.